Я попрошу всіх, хто там ще задній проход, будь ласка, звільніть. Молоді вже готові заходити. Будь ласка, пройдіть, займіть місця в залі. Thank you.
Слава Господу! Я вас попрошу зайняти свої місця поки що. Я навіть трохи розгубився. Казали, що сьогодні одна пара буде, прийшло ще чотири та ще й дві невести. Ну, нехай маленьких. Я дякую Богу за всіх вас і бажаю всім вам благословіння. Кожного разу, коли я спостерігаю картину, коли заходять молоді, і коли батько веде дочку, знаєте, всередині переживаю, якось віддасть чи не віддасть. Час прийшов, і дивлячись сьогодні на всіх цих молодих людей, які перед нами стоять, я хотів би бути дуже вдячним Богові за те, що в наш час люди, які виростають в цьому світі, ходять в школу, живуть, бачать все, що ми навкруги бачимо, всі наші переживання, але я дякую Богові, що Господь відкривається сьогодні молодим людям, і що є досить багато молодих людей, які виростаючи, вони розуміють, що своє життя спільне треба починати з благословіння Господнього, з благословіння церкви, з благословіння дітей. Давайте скажемо «Слава Богу!». Сьогодні в нас такий торжественний день, грудень місяць, 17 число 22 року. Ми маємо на цьому місці Богдан і Юля, які виявили своє бажання, принесли, прийшли, покликали всіх нас, щоб перед всіма нами виявити своє бажання і вступити в свій законний шлюб, який може відбутись, який має все для того, щоб відбутися. Я дивлюсь на всіх вас, на гостей, дивлюсь на молодих, дивлюсь на батьків. Всі прийшли на це місце, правда? Навіть оператори, фотографи прийшли, відеозйомщики прийшли, вже всі прийшли і можна було б починати. Але я згадав такий момент, в священному писанні написано, що коли було весілля в Кані Галилейській, і там ці люди, які робили весілля, досить мудрі люди, вони покликали гостей, і написано, що покликали туди Ісуса, покликали Його учнів туди, посадили їх за стіл, щоб послужити їм, правда? Щоб вони були присутні на весіллі, щоб вони були разом, щоб Ісус і Його учні, тобто Його церква, яка тільки починала, щоб вони були разом там на весіллі. Дуже часто люди кличуть Господа, йдуть до Нього, але не тоді, коли в них весілля, не тоді, коли в них щось починається, все добре, коли в них великі плани, а кличуть тоді, коли вже тривога прийшла, коли горе прийшло, тоді кличуть Ісуса. І буває так, що приходиться тих людей, навіть якщо вони були десятки років членами церкви, там рахували десь в списках, буває таке, що треба знайомити їх, знайомити з Господом, вони Його не знають. І він їх може запитати, хто ви такі. Тому я хотів би сьогодні запитати вас, дорогі наші, сестра Юля, брат Богдан, чи бажаєте ви запросити Ісуса на ваше весілля сьогодні? Слава Господу, слава Господу. Дорогі мої брати та сестри, давайте ми піднімемось на наші ноги і помолимося, попросимо присутності Господньої і Його благословіння на цьому місці і на все їхнє життя. Великий Господь, ми щиро дякуємо Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі за Твої благословіння, за милості Твої, за Твою любов до нас безмірну. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи. І ми дуже просимо Тебе, Господи, благослови нас, Отець. Хай буде Твоє благословіння сьогодні в цьому домі, Господь. Хай буде Твоє благословіння сьогодні над цією молодою парою, Отець. Я Тебе дуже прошу, Господи, і хай прийде Твоє благословіння, Господь. Хай воно завжди перебуває, і Твоя присутність, хай завжди, Господи, радує їх. І ім'я Твоє хай буде завжди прославлено і возвеличено, єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. Я б хотів мною дуже прекрасною парою, це брат Віталій, сестра Люда, це є батьки Юлі. Будь ласка, встаньте. Дякую, дякую, займіть ваші місця. Батьки Богдана, вони, на жаль, не можуть бути присутніми, вони проживають на Україні. Але браття там з камерою, вони нам трошки допоможуть, щоб і батьки Богдана, його родина, хто ще залишається на Україні, щоб вони могли побачити це весілля. Знаєте, коли Господь створив людину, написано в книзі «Буття», коли Він створив, коли Він дав повеління, сказав «плодіться, розмножайтесь, наповняйте всю землю», пануєте над землею. І люди роблять так на протязі віків, вони виконують слово Господнє.
І якось недавно мені хтось сказав таку фразу, коли під час пандемії було весілля, і хтось із старших людей сказав, знаєш, каже, навіть під час війни люди одружувались. І я розумію, що десь колись, можливо, діти ваші чи внуки, хтось під ними подивиться дати і скаже, що це весілля також було в той час, коли на Україні була війна. Ми молимось за Україну, благословляємо її ім'ям Господнім, але ж життя Господь подарував, і ми дякуємо Богові, що Господь пильнує над тим, щоб життя продовжувалося, щоб продовжувався рід людський на землі. Хай Господь благословить також і Україну, і Богдан, твою родину там, батьків, які там залишаються. Хай Господні благословення будуть з ними. Дорогі мої брати та сестри, коли ми читаємо священне писання, ми знаходимо такий момент, що коли Господь створив перших людей, то життя їхнє в Едемському саду почалось з весілля, правда? Там не було гостей, не було дружків, була тільки одна пара, дійсно була одна пара, не п'ять, як на цьому місці, але Господь їх благословив. І коли ми дивимось, коли закінчується книга Біблія, коли закінчується книга Об'явлення, вона також, Біблія, закінчується весіллям Сина Божого і Церкви. Тому весілля є важливе служіння. Одруження є важливе служіння, і ми без нього не можемо. Так неправильно священне писання вчить, що це має бути, і що це має бути законно, і що це має бути так, як належить, згідно Господнього слова. Взагалі, збудувати сім'ю – це не так просто. Коли Господь створив людей, створив Адама, він, написано, він подивився і сказав, що ну, недобре бути йому одному, погано. Він створив йому помічника, помічницю. Так, це була Єва, і коли вони одружились, то Господь їм дав завдання. Дорогі мої, перед нами всіма є завдання будувати сім'ю. І сьогодні, в день вашого одруження, коли ми будемо говорити, що створена нова сім'я, що створилась нова сім'я, і вже люди після одруження ну, називають себе чоловіком і жінкою, називають себе сім'єю. Це правильно, правда. Але насправді сім'ї ще немає, вона тільки починається. І її треба буде будувати. Є така пісня християнська, ми співаємо, вже давно ми її співаємо, і чоловік мечтав о том, щоб построїти где-то дом. І там далі написано, що це не просто стіни, не просто вікно, не просто криша над головою, це те місце, де людина буде мати затишок, де буде, куди буде приємно повертатись, куди буде хотітись повертатись, де буде приємно проводити час. І таке завдання сьогодні стоїть перед вами – будувати вашу сім'ю. Її ніхто для вас не збудує. Ви її маєте робити. І якщо ми йдемо часом по вулиці і спостерігаємо, ну, як люди побудували свої хати, в яких вони живуть, правда? Хтось купив, хтось побудував. І ми, коли йдемо, ми не можемо бачити дві абсолютно однакових. Навіть якщо вони по однаковому проєкту побудовані, навіть якщо на той момент, коли люди туди заселялись, вони були абсолютно однакові, приходить час і щось змінюється. Хтось будує свій дім, він туди старається ну, закупити такі дуже якісні матеріали. До кожної деталі звертає увагу. Де щось не так, він його старається переробити. Хтось якось по-іншому будує. Ну так, знаєте, часом отак зайдеш в хату до людини. Якщо на дворі вітер дує, то в нього такої каштори висять, то вони от таким парашутом надуваються, вони також дують. Ну так, не зовсім затишно. Але в тому, як людина будує, там треба буде жити, проживати життя. І щось часом зробиш криво, а хай буде, а дивишся, воно так трошки мішає. Думаєш, або треба було, мабуть, переробити, або зразу гарно зробити. Тому, дорогі мої, Богдан, Юля, перед вами завдання поставлене Богом. Ви маєте починати будувати свою сім'ю, свої відносини. Хтось бережно, навіть подивиться, якщо побудував хату, так вона стоїть, хтось бережно відноситься, старається, щоб вона була чиста, старається, щоб вона була підкрашена кожного року. Точно так само буває і в сім'ї. Хтось постійно старається якось ну, свою сім'ю робити такий догляд, доглядати, якось щось зробити краще, подивитися, щось може переробити, щось поправити, щось підфарбувати, як то кажуть. А дехто, ну так, ну, каже чоловік, ну, одружувались, сказав я тобі, що я тебе люблю, ну, чого ти пристаєш, любиш, не любиш. Ну, якось так живуть. Але я б хотів би, щоб ви навчились священного писання будувати свою сім'ю гарно, старанно. Будувати, знаєте, маєте до кожної деталі відноситись дуже відповідально, дуже бережно. Те, що не підходить, якщо ви стараєтесь щось будувати, і комусь з вас воно не підходить, то воно там не треба. Якщо вашій сім'ї щось не підходить, то
то не беріть його туди, викиньте його зразу. Воно там не потрібно, воно буде мішати вам. Хай Господь вас благословить, розуміти слова Господні, розуміти те, що ця справа лежить на ваших плечах. І ніхто за вас її не зробить. Вам треба докласти немало зусилля, щоб ваші відносини одне до одного, ваші відносини з Богом, щоб вони були такими, якими хоче їх бачити Бог, і щоб ваші відносини були одне до одного, мали бути такими, якими ви хочете їх бачити. Щоб не було так, знаєш, що Богдан, те, що мені хочеться, я буду вимагати від Юлі, а те, що їй хочеться, є таке українське слово, переб'ється, правда? Куди вона не дінеться? Як казали, така приказка була, стерпіться, слюбиться. Да? Ні, я б не хотів би, щоб так будувалося. Я хотів би вам, так, ну, щоб ви послухали мене, послухали священного писання, щоб ви свою сім'ю будували старанно. Я буду зараз трошки звертатись, бо там спочатку і словом наставлення до тебе, як до голови сім'ї, як до чоловіка, до того, кому Господь дав велику відповідальність за сім'ю. Більше на чоловіку лежить більша відповідальність за сім'ю, ніж на дружині. І в наш час дуже популярно стало називати чоловіка священником в домі. І ну, мені подобається це, я сам так називаю. Якщо був час, що ну, взагалі слова священник боялись, особливо ті, хто жили в Радянському Союзі, слово священник боялись, бо тільки за таку назву то можна було, ніхто не буде розбиратися, чи ти в сім'ї, чи в церкві, можна було ну, немало постраждати, то сьогодні це слово стало популярним. Але я б хотів би звернутися, Богдан, до тебе з таким запитанням. Ти собі відповідає, не мені, але я б хотів би звернутися, чи хотів би ти ну, своєю сім'єю ходити в церкву, своїми дітьми, своїми друзями, в таку церкву, в якій пастор церкви, ну, священник, він не знає священного писання. І коли ти щось запитаєш, або якесь питання виникне в церкві, він скаже, ну, як написано в Біблії, він скаже, ти знаєш, ну, я не знаю, мені треба було б якось чи почитати, чи когось запитати, бо я взагалі, я цю книгу або взагалі не читаю, або дуже рідко читаю. Мабуть, ти не захотів би ходити в таку церкву, де священник Господній не читає Біблію, правда? Тому, дорогенькі, я б хотів би насамперед звернути увагу до тебе, священник. Написано, що від уст священника шукають віддання або бачення, бо він є вісник від Господа. Я б хотів би, щоб ти розумів це дуже серйозно. Насамперед, в твоєму домі, в якому ти будеш головою, ти повинен розуміти, що голова тобі Христос. І ти повинен розуміти те, що священне писання ти повинен читати. І ти відповідальний своїй сім'ї за духовну освіту всієї твоєї сім'ї. Не жінка, а ти. І читання священного слова і молитва, оце, за це буде Бог питати тебе. Якщо не буде в твоєму домі молитви, якщо в твоєму домі не буде читати священне писання, якщо в твоєму домі на Біблії буде ну, пилюки набагато більше, такий слой товстіший, ніж сама Біблія, Бог буде тебе за це питати. Знаєш, мене колись була така ситуація, досить неприємна. Прийшов один чоловік, і він каже, що я в церкві забув Біблію, допоможи мені знайти. Ми довго шукали, кажу, вибач, ми не можемо її знайти. А коли ти її забув? Ну, каже, якось забув. Я так зрозумів, що він не пам'ятає, коли він її забув. Ну, якось пройшло трошки часу, я його питаю, кажу, я бачу, в тебе є Біблія. Кажу, ти нову купив чи все-таки знайшов? Він каже, знаєш, вибач, але, каже, дуже соромно, каже. Я її дома знайшов, каже, і там, де навіть не міг би подумати. Я зрозумів, що він її, ну, десь вона йому треба була, скільки вона там пролежала, він не пам'ятав. То щоб такого в твоєму житті не було. Хай благословить тебе Господь. Дивись, що апостол Павло пише чоловікам. Він каже, чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, любить самого себе. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву. Бо ми члени тіла його, від плоті його і від кісток його. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть двоє одна плоть. Апостол Петро
він також звертається до чоловіків, але трошки менше. Але пише досить важливо. Він каже, також і ви, чоловіки, поводьтеся розсудливо з жінками, як немічному сосуду, віддаючи їм честь, як спадкоємницям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах. Ці два тексти священного писання, вони є дуже важливі. Їх є, звичайно, більше, але ми їх всі не зможемо сьогодні перечитати. І я розумію, що люди, хто читав Біблію, то вони в кінці свого життя, вони кажуть, що, ну, може, десь 1 чи 1,5% я щось з того вивчив. Тому що Біблію неможливо запам'ятати за раз і вивчити кожного разу, коли читаєш, вона відкриває якісь нові горизонти. І тому, дивись, апостол Павло пише, що чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос церкву віддав себе за неї, очистивши купілю через слова. Через слово. Апостол Петро каже, що чоловіки, поводьтеся з жінками розсудливо. Але починає своє звернення апостол Павло, він каже, що чоловіки, любіть своїх жінок. Ну, часом можна любити весь світ, і всіх жалко, всіх жаліти, але апостол Павло звертає твою увагу, якби він конкретно зараз говорив до тебе, то сказав би, Богдан, люби свою жінку, її звати Юля, люби свою, не чужу. Часом так буває, знаєте, чомусь, що людям здається, що чужа гарніша, що чужа, ну, якась краща, що вона краща господиня. Я ще раз звертаюсь до того, що сім'ю свою будуєте ви. А як хтось де сам себе будує, хай в себе будує. Але ж дивіться, апостол Павло каже, що через слова. Я дуже хотів би звернути велику увагу на значення слова або слова в сім'ї, у відносинах. Часом послухаєш чоловіків, вони, ну, такі мудрі, і в них є стільки слів, як назвати свою жінку, що я часом думаю, де я кажу, що тобі треба пів гаража свого інструменту викинути, бо твоя жінка може замінити. Тобі і сокиру можна викинути, і пилку, та ще багато, що я не хочу називати. Слова, вони мають велику силу. І тому апостол Павло каже, що він очистив і освятив її через слова. Не силою, а через слова, через слово. Розумієш, твої відносини мають будуватись до твоєї дружини на словах. Це дуже важливо. Знаєш, часом чоловіки кажуть, ну а що я, для чого ті приємні слова, ті ніж, ну що їй не вистачає, ну що, зарплату я приношу, їздити є на чому, жити є в чому, ну хоче піти щось купити собі, да хай бере карточку, йде купляє, ну що мені ж не жалко. Дорогенький мій, зрозумій, для жінки слова, ніжні слова, добрі, вони є дуже важливі. І від жінки своєї ти получиш рівно стільки, скільки ти туди вкладеш. І якщо будеш вкладати добре, то світ ти будеш отримувати добре. Колись один із служителів казав, каже, ну, жінка не банкомат, але щось подібне. Якщо ти нічого не поклав, то нічого не чекай назад. І хай би тебе благословить Господь, щоб ти розумів, що жінку треба любити як своє тіло, як самого себе. І дивись, Петро каже, що поводьтеся розсудливо жінками своїми. Знаєш, ми виросли на Поліссі, і я, і ти, ну, в різні часи, але виросли там. І в нас було трошки відношення, ну, до жіночого роду таке, як десь було, як всі роблять. Отак і я буду, як в тій сім'ї. Ну, щоб з мене не сміялись, що я жінці допоміг двері їй відкрив. А чого це я маю двері відкрити? Щоб з мене не сміялись, що я жінці каву подав. Вона що, інвалід, що сама не може взяти? Я б не хотів би, щоб ти брав це з собою і свою сім'ю. Я б не хотів би. Я б хотів би, щоб ти виконав слово апостола Петра, який сказав розсудливо. Перш ніж щось зробити для своєї жінки, то не так, як десь хтось робить, а розсудливо. Можливо, десь воно в когось проходить, але щоб воно в твоїй сім'ї, що воно принесе для ваших відносин? Чи добре, чи погане? Хай тебе Господь благословить цьому. І дивись, апостол Павло ще пише, що бо ніхто не має ненависті до своєї плоті, а годує і гріє, як Господь церкву. Тому, ну, годує і гріє, тобто за те, щоб було тепло в хаті, за те, щоб тебе було що їсти, щоб десь було жити. Ну, не я сказав, апостол Павло написав. На тобі буде більша відповідальність. Я не проти того, коли жінка робить на роботі. Багато жінок працюють на роботі, але я проти того, коли жінка робить на трьох роботах, а чоловік дайперси міняє дітям вдома. Я проти того. Розумієш? І священне писання проти того. Але я не проти, якщо жінка має роботу, працює, але основна фінансова відповідальність, вона лежить на чоловікові. Хай Господь тебе благословить в цій справі. І
Ще хотів би звернутися один раз до апостола Петра, який в кінці свого звернення до чоловіків каже, коли він каже, що треба віддавати жінкам честь, поводитись розсудливо, він каже, щоб не було вам перешкод у молитвах. Тобто нам, чоловікам, щоб не було перешкод у молитвах, то нам треба з жінкою, кожному своєю, поводитись розсудливо. Ну, якщо священник молиться до Бога, і його молитва має перешкоду, і вона не піднімається до Господа, то в того священника не буде успіху. Ну, неможливо так. Тому, дорогенький мій, хай Господь благословить тебе, щоб в твоїй сім'ї був успіх, в твоїх молитвах, щоб через добре поводження до своєї дружини, щоб ти розумів це, щоб коли тобі треба було помолитись Господу, щоб ти ну, не ховався десь, щоб жінка тобі не сказала, знаєш, що бач, як ти до Бога такий добрий, а до мене який, щоб ви могли разом молитись. Ми за це говорили з вами, що сімейна молитва з перших ваших днів – це є обов'язок ваш. Вчитись з перших днів молитись разом. Хай Господь вас тому благословить. Я дам тобі трошки час подумати. І хочу звернутися до Юлі із словом наставлення, яке записано в Священному Писанні. Знаєш, Юлі, одне з прекрасних імен, яке ніколи не буде носити ніякий чоловік, то Бог дав таку привілегію мати таке ім'я носити жінці. Це ім'я мама. І ти його по-справжньому оціниш тільки тоді, коли ти почуєш перший раз в свій адрес. Хай Господь тебе благословить, щоб це принесло тобі багато радості і благословіння в твоєму житті. Я хочу звернутися, є написано в Священному Писанні, так само апостол Павло в тому ж самому посланні до Ефесян, він звертається до жінок і каже, «Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік є голова жінки, як і Христос – голова церкви, і він же – спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам у всьому». Апостол Петро, він трошки більше пише. Він пише також, і ви, жінки, будьте покірні своїм чоловікам, щоб деякі з них, які хоч і не підкоряються слову, життям своїх жінок без слова приєднувались, коли побачать ваше чисте, богобоязне життя. Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина серця в нетлінній красі, лагідного і мовчазного духу, що дорогоцінне перед Богом. Так колись і святі жінки, покладаючи надію на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам. Так Сара підкорялася Авраамові, називаючи його господарем. Введіть її, якщо робите добро, і не лякаєтесь ніякого страху. Знаєш, Юля, якби всі жінки розуміли, наскільки велику Господь їм дав вплив на чоловіка свого, мабуть би вони робили це все зовсім по-іншому. Історія каже, що немає ні одного великого чоловіка, ну, тих, які ми називали в цьому світі великим, навіть Священне Писання дехто називає великими мужами, немає ні одного з них, за яким би не стояла мудра жінка. Мудра жінка має дуже велике значення, великий вплив. Я б хотів би насамперед зазначити, що ти сьогодні виходиш заміж. Не перед і не проти, а за. Підтримувати ідею чоловіка, підтримувати чоловіка. Розумієш, жінка дуже багато може. Дивись, Священне Писання каже так, що ті чоловіки, які не підкоряються слову, так? Ну, для яких слово Господнє не авторитет, то що цікаво, не словами, а життям жінки, жінка може своїм життям придбати, коли чоловіки будуть бачити її поводження до себе. Знаєш, дуже часто жінки, я не кажу, що в церкві, але дуже часто жінки кажуть, кому підкорятись чоловіку, та ніколи в світі. Браття, ну не посміхайтесь, ну є таке. Та ніколи в світі, каже, чоловіку не буде покорятись. Тому, дорогеньке, якщо звертається до жінки чоловік, і вона йому грубо відповідає, один з служителів, він дуже так підмітив, каже, я одної сестри запитав, каже, так, ми спостерігали, що чоловік запитав, вона йому раз так сказала, другий раз грубо, я питаю, сестра, каже, якби зараз до тебе звертався б Господь, як би ти йому відповіла?
так само, як чоловіку? Каже, в священному писанні як написано? Я б хотів би, щоб ти мала мудрість поводити своїй сім'ї дуже розсудливо. Тому що мудра жінка, написано, вона будує дім свій. І є ще за одну жінку написано, яка його руйнує до основи. Я не хочу це слово сьогодні вживати, коли говорю по відношенню до вашої сім'ї. Жінка дуже має велике значення. І жінка такий міцний тил в сім'ї. Це неї дуже багато є. Але якщо жінка діє проти свого чоловіка, знаєш, сім'я – це не клуб спільних інтересів. Дуже часто навпаки. Дуже часто в сім'ї інтереси не те, що не співпадають, а вони бувають протилежними. І саме важливо поважати інтереси одне одного. І тому, якщо жінка вміє, знає бажання свого чоловіка, вміє поважати, вміє його слухатись, вміє мовчати, коли треба. Справа в тому, що Біблія не каже, що жінка не має права щось підказати чоловіку чи поправити. Має, але треба знати час і місце. Це є дуже важливо. Дуже часто великих скандалів в сім'ї не буває саме через те, що жінки мудрі бувають. Я знав одну таку сім'ю, їх уже немає, вони були віку моєї бабусі, але там була дуже мудра жінка, її чоловік не один раз сказав, каже, да з нею навіть посваритись не можна. Як би я хотів би, щоб сьогодні, ну, багато так чоловіків казали, що з моєю жінкою посваритись не можна. Хай Господь благословить вас в цьому, щоб у вас в сім'ї вийшло так, щоб з тобою не можна було посваритись. Знаєш, я знаю, є така мудрість народна. Кажуть, що якщо хочеш дуже щось сказати, особливо так, ну, в емоціях і так накипіло дуже, хочеться навіть не сказати, а висказати, то саме краще взяти, набрати повний рот води і не проковтнути її до того часу, поки воно не пройде. А тоді краще спокійно сказати. І дуже часто вже його не треба говорити. Я б хотів би, дорогеньке Юля, щоб ти розуміла такий момент, коли в твоєму житті буде такий час, що ти зрозумієш, що ти вже скоро будеш мамою. Дуже тебе прошу не боятись того. Навіть апостол Петро пише, коли робите, і не боїтесь ніякого страху. Я дуже тебе попросив би не боятись цього, розумієш? Господь, Він благословляє. І є такі слова, вони часом вискакують десь з уст жінок. Господи, скільки ти мені будеш давати, що знову, а ще треба. Бережи тебе Господь від цього. Між дитинка, яку носить мама в утробі своїй, вона дуже чутлива. І вона вже там розуміє, чи її чекає в цій сім'ї, чи її не чекає в цій сім'ї. Чи мама рада тим, чи не рада, що вона її носить. Не треба того боятись. Я ніколи не бажаю... Дорогі брати та сестри, зрозумійте мене правильно. Я ніколи не бажаю якоїсь відповідної кількості дітей. Чи ніколи не говорю на весіллі, що у вас повинно бути багато дітей. Я не знаю планів Господніх, зрозумійте. Я сьогодні не поставлений, мені ніхто не дав права від імені Господа розписуватись і казати, скільки має народитись дітей. Я не знаю здоров'я їх, і я не знаю, скільки Господь дасть дітей. Але я одне вам сьогодні бажаю. Я бажаю, щоб в вашу сім'ю прийшли здорові діти. Щоб вони вас радували, щоб вони виростали послушними. І ще вам скажу, це ваш обов'язок за це молитись. З самого початку. З самого початку, коли ви створили сім'ю. З самого початку, коли відчула, що щось змінить якийсь в організмі, і ти зрозуміла, що вже в тебе є дитинка. З самого початку треба молитись і благословляти цю дитинку. Господь дасть прожиток. Хай Господь вам дасть в цьому плані мудрості, щоб ви розуміли те. І цього не треба боятись. Знаєш, дуже часто в жінок бувають такі страхи, якісь, ну, за кожну якусь маленьку річ. Дитина йде в школу, дитина ще десь їде, ну, і страшно за все. Тебе дуже прошу, навчись віддавати в руки Господні. Вірити в те, що без волі Господній на землі ще нічого не сталося. І довіряти навчись. І все, що в вашому житті буде приходити, навчіться приймати від руки Господні. Коли приходить погане, не нарікати. Коли проходить добре, не забувати дякувати. Хай Господь вас тому благословить. Ми сьогодні все не переговоримо, ми будемо приходити до закінчення. Я б хотів би, щоб слова священного писання, яке ми сьогодні читали, про що ми говорили, щоб вони залишились в вашій пам'яті. Щоб вони допомагали вам будувати сім'ю, щоб вони допомагали вам любити одне одного і щоб вони
не відходили від вас, щоб ім'я Господа вашій сім'ї було великим, і щоб ви розуміли, що від Господа залежить благословення вашої сім'ї. Без Господа багато люди пробували щось будувати, але навіть таке просте, якби здавалось, полюбити чоловіка або полюбити жінку, не завжди це вдається без Господа. Я б хотів би звернутись, Богдан, до тебе, ти стояв, думав, щось уже обдумати встиг, Юля не встигла, ти щось встиг обдумати. Я б хотів би звернутися до тебе, запитати з того всього, що ми читали, відношення твоє до твоєї майбутньої жінки, твоєї сім'ї. Якщо ти згоден це все виконувати, то скажи так. Слава Господу. Ну, перший раз не сміло, так я розумію, нічого. Юля, я б хотів би звернутися до тебе. Слово наставлення Господнього, що ми читали священного писання, я б хотів би звернутися до тебе і запитати, чи згодна ти будеш виконувати в своєму житті. Якщо ти згодна будеш виконувати по відношенню до Богдана, твого майбутнього чоловіка, то скажи так. Слава Господу, слава Господу. Дивись, я б ще хотів би тобі перед нашою молитвою залишити одне побажання. Хотів би тобі побажати, щоб в твоїй сім'ї ти була на високому місці в своєму чоловіка, на самому вищому. А знаєш як? Весь 12 розділ книги притчі написано так. Четвертий вірш. Доброчесна дружина – вінець для чоловіка свого, а ганебна – як гниль у кістках його. Хай би в вашій сім'ї так було, щоб твій чоловік за твоє життя, за твою доброчесність завжди хотів тебе всім показати, похвалитись. Я не кажу, щоб він це робив, але щоб йому хотілося це зробити, щоб йому хотілося тебе десь, щоб всі бачили, як ти турбуєшся про сім'ю, яка ти добра, яка ти доброчесна, щоб тебе так благословив Господь мудрістю. Другої половини вірша я не буду більше повторяти. Дорогі мої брати та сестри, ми сьогодні мали слово наставлення, ми сьогодні почули згоду наших молодих. І я не маю права сьогодні їх не благословити ім'ям Господнім. Я буду закликати те саме зробити всіх вас. Ми зараз будемо молитись перед Господом. Я оголошу порядок молитви, який буде наші молоді, але не зараз, коли я скажу, добре, вони схилять коліна. Там є дружок, в якого є мікрофон, чи він знає, де його взяти. Він дасть їм мікрофон. Спочатку буде молитись Богдан, як голова сім'ї, потім буде молитись Юля. Після Юлі будуть молитись батьки, Юлі буде сестра, Люда молитись, брат Віталій. Після того батьки Богдана, їх тут немає, ми вже про це говорили, але вони також передадуть нам свою молитву. Дружок включить мікрофон, так само для мами і для батька, щоб вони передали уже записану молитву. Вони помоляться після того, після молитви батьків, молитва церкви, і після молитви церкви я буду закінчувати молитву з покладанням рук священства. Тому я попрошу вас всіх піднятись на ноги, молодих попрошу схилити коліна. Ні, не там. Господь, цей день, стоячи перед Тобою, слава Господи, тобі, хочу Господи. Дякувати Тебе, Господь, що Твоя рука берегла мене до цього часу, що Ти, Господи, зберіг мене до цього місця, Господь, слава Тобі, хвала Тобі. Я дякую за те все, що Ти мені давав в моєму житті, Господь, що я завжди мав, Господи, хліб і до хліба, Господь, що Ти заботився за мене, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, за батьків, які Ти мені подарив, Господь, які виховали мене, Господь. Твої вірю в Тебе, Господь, дякую Тобі за них, Господь, дякую Тобі за Юлю, яку Ти мені даєш в дружину, Господь, в цей день, Господь, благослови нашу сім'ю, Господь, хай вона буде Тобі на славу, Господь, хай через нашу сім'ю виконується воля Твоя, Господь, дякую Тобі, Господь, благослови нашу сім'ю дітками, Господь, здоровими, розумними, Господь, щоб вони, Господи, служили Тобі, Господь, благослови, Господь, надалі цей день, Господь, Тобі слава навіки, амінь. Амінь.
Дорогий Ісус, я щиро дякую Тобі, що ми можемо стояти на цьому місці, Боже, що Ти зберіг нас, що ми можемо бачити, Господь, Твоє благословіння, Твоє устройство, Ісус. Ми дякуємо, що ми можемо в мирі і в спокої зібратися, Господь, в такій великій кількості в Домі Твоєму, Ісус, що ми можемо зібратися, Господь, в честь такого свята, Ісус. Я дякую Тобі, що Ти благословив, зберіг мене до цього часу, Господь. Дякую Тебе, Господь, за своїх батьків, які колись привели мене в дім Твій, Ісус. Дякую Тобі за батьків Богдана, Ісус, які привели його також в Твій дім. Боже мій, що ми зростали, що ми пізнавали Твоє Слово, Боже мій, і до цього часу Ти нас вів і беріг, Господь, Ти зрощував нас у вірі в Тебе. Боже мій, сьогодні ми просимо Тебе, Твого благословіння на наше сімейне життя, нашу сімейну дорогу, Ісус. Ми потребуємо Тебе, Господь, найбільше всього. І ми просимо Тебе, Ти будь центром, Господь, нашої сім'ї, Ти будь головним в нашій сім'ї, Ісус. Я прошу, благослови, Господь, Богдана, як лідера нашої сім'ї, як священника в нашому домі. Благослови, Господь, його мудрістю, терпінням та силою. Благослови мене, Господь, як дружину, щоб я була мудрою, щоб я була послушною і доброю для нього дружиною. Ми просимо, благослови нас також дітками, благослови, щоб ми, Господь, відчули цю радість батьківства в своєму житті. Дай нам також бути в цьому, Господь, мудрими. Ісус, я прошу, благослови надалі цей день, другу частину. Я щиро дякую Тебе за гостей, які прийшли до нас. Ісус, благослови їх також. І будь, Господь, сьогодні з нами від початку і до кінця цього дня. Тобі за це слава. Амінь. Бог мій, Отець неба і землі, я нині предстала свою чергу, Боже, пред величчю Твоєї, Ісус. Я щиро Тобі дякую за цей, Господь, благословений день, незвичайний день у житті нашому, в сім'ї нашій. Господі, слава Тобі, що Ти беріг кожну із нас, Ісус. Ти беріг нас, наших дітей, хвала Тобі. Слава Тобі, пастирю неба і землі. Я дякую Тобі, Господи, що ми є спасені через Сина Твого, що є спасені діти наші, Господи, і ми названі дітьми Твоїми, Володико, хвала Тобі, Дух Святий, Аво Отче Ісус. І нині, Господь, я щиро Тобі дякую, Боже, за Юльку, яку свій час Ти подарував для дому нашого, Господи, яка була потіхою і радістю для нас, Господи, що вона була народжена повноцінною, здоровою дитиною, Ісус. Ти оберігав її, Ти благословляв, Ти наділяв її мудрістю, Господи, хвала Тебе, Ісус, алілуя, Дух Святий. І до цього часу, Господи, вона була бережена Тобою, була благословена Тобою, Ісус, я дякую, дякую Тобі, пастирю, Отець. Я дякую також, Господь, Ісус, за Богдана, яку Ти даруєш для неї, Ісус, що Ти зберіг, Господі, і нього до цього часу, що він був бережений Тобою до цього часу, Господи, хвала Тобі, Ісус. І до цього часу вони йшли, Господі, різними дорогами, Отець, віднині стають на одну єдину сімейну дорогу, Владико. І я нині, як мати, Владико неба і землі, благословляю їх іменем Твоїм, Господь, на це спільне сімейне життя, Господь. Нехай вони відчують, Господі, Ти благословіння, Ісус, від Тебе, Боже. Нехай буде радість в серцях їхніх, Отець, дорогі, благаю Тебе. Нехай вони будуть щасливі, благословені, бережні надалі, Господь. Отець, благаю Тебе, благослови їх розумінням того, що основою життя їхнього є Ти, Ісус, щоб вони не загубили, Ісус, у цій основі, Боже, що і в дні радості, і в дні смутку вони зайшли, завжди йшли до Тебе, Ісус. Славили Тебе, Господі, любили Тебе, Ісус. Почуй, коли будуть молитись, почуй, коли будуть взивати до Тебе, Ісус. Благослови кожен вхід і вихід їхній, Боже, справу як земну, так і духовну, Боже, щоб, Господь, не втратили те, чим Ти їх наділив, любов'ю до Тебе, Боже, мудрістю, Ісус, а в очі Дух
Святий, благаю, благослови, Ісус. Можливо, не все сказане, але ти знаєш серце моє, ти знаєш бажання моє, Ісус. Я віддаю їх в руки твої, Боже. Благослови їх дідочками, Боже, здоровими, розумними, мудрими, Ісус. І також вони, Господь, нехай будуть прикладом, Господі, для батьків. І їхня сім'я нехай буде прикладом, Боже, для багатьох, Господь, щоб було отець дорогий, було видно, Ісус, що є в домі їхньому ти, Господь, владико, благослови, прошу тебе, благослови надалі цей день, Господь, прибудь надалі з нами, благаю тебе, Боже святий, а тобі за все нині нехай буде хвала і слава, мій Бог, по віки, амінь. Мій святий всемогутній Господь, я вдячний від всього серця свого за твою ласку і милість, за те, що всі ми сьогодні разом зібралися в церкві твоїй, в домі, де прославляється імення твоє, Господь. Дякую тобі за моїх дітей, Боже, за Богдана, за Юлю, які сьогодні відбувається шлюб, Господь, і ми нині благословляємо їх. І я приєднаюся до слів своєї дружини і прошу милості і благословення для їхньої сім'ї, Господь, яка сьогодні створюється, Господи. Благослови Юлю, даруй їй мудрість, Господь, даруй повагу до чоловіка свого, щоб вона завжди була йому підтримкою, Господь, могла його вислухати і підштовхнути до справ твоїх, до виконання волі твоєї, Господь. Благослови Богдана, даруй йому мудрість також, Господи, даруй йому бачення, Господь. Слідування за тобою, бути добрим, люблячим чоловіком, добрим батьком, Господи, добрим сином. Хай буде благословене їхнє спільне життя, Господи. Благослови їх, Господь, щоб вони мали взаємну любов, взаємну повагу, взаємне прощення один до одного в цьому житті, Господь. Тому що ми люди, Господь, і часто можемо помилятися, Господи. Але, Господь, хай їхні серця будуть м'якими в їхньому житті один до одного, Господь. І даруй мудрість їм, Господь, спільності їх, щоб вони мали спільність. Спільність в любові один до одного. Спільність в слідуванні за тобою. Спільність в баченні і розумінні волі твоєї. Спільність в служінні, Господи, благослови їх, Господь. Даруй їм здорових, повноцінних діток, щоб вони помножили, Господь, славу Твою, яку Ти, Господь, звершуєш на цій землі і служили Тобі, Господи. Благослови, Господь, їх. Благослови і нас, батьків, Господь, і Богданових батьків, які в Україні, Господь, щоб ми мали силу, мудрість, здоров'я і можливість підтримувати їх, коли вони будуть цього потребувати, Господи. І ми дякуємо Тобі за спасіння Твоє, яке Ти виявив сині своєму. Слава Тобі, Господи! Благослови наше сьогоднішню другу частину, Господь, яка буде відбуватися в другому залі, Господь. Також будь там присутній серед нас, Господь. Благослови наших гостей, які сьогодні відвідали нас, які розділяють сьогодні це свято з нами, Господи. Ми дякуємо Тобі за це і просимо милості і благословення Твого надалі. Тобі слава! Амінь! Боже великий, представши перед Твоїм лицем, я щиро дякую Тобі за Твою велику любов, велику милість, велику доброту, за цей день, який ще настав для нас. Дякую Тобі за сім'ю, за дітей, яких Ти дав нам, за Богданчика і за Юльку, яку Ти подарував нашу сім'ю. Дякую Тобі, що вони є серед Твого народу, церкві Твоїй, і Ти їх зберіг до цього часу, до цього дня. Ти знайшов їх так далеко одне від одного і з'єднав їхні долі назавжди. Благослови їх, дай їм мудрості жити свято. Нехай твій страх Божий супроводжує все їхнє життя. Наділи їх здоров'ям, здоровими і послушними дітками, щоб вони поважали один одного, щоб вони любили одне одного, цінили одне одним, щоб вони полюбили тебе, Боже, більше всього на цій землі. Тоді буде не така важка дорога земна, бо їхні молитви будеш ти чути. Боже, ми живемо в такий тривожний час і так далеко від них, і не знаємо, чи буде зустріч на цій землі. Мій Господь, ми їх віддаємо в Твої святі і надійні руки. Бережи їх і не випусти з Твоїх рук. Веди їх так, щоб вони не забули Тебе. Доведи їх до вічної оселі, яку Ти обіцяв для люблячих Тебе. Нехай Твоя милість буде назавжди над ними.
За все дякую. Хвала тобі навіки, слава. Амінь. Боже наш, в цей день ми йдемо в нашій молитві перед Твоє лице. Складаємо тобі щиру подяку за життя, яке Ти дарував кожному із нас. Слава тобі. Ти бачив цей день спочатку. Не маючи можливості бути присутніми, ми віримо в те, що наша молитва буде почута і благословена Тобою. Боже, Ти бачиш наших дітей, Богдана та Юлю. Вони сьогоднішній день поєднують свої долі. І ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови. Благослови їхнє життя. Воно для них невідоме, але Ти знаєш все. Благословіння Твоє печалі не приносить. Благослови їх дахом над головою, благослови дітками, благослови їх розумом, щоб вони трудились для Тебе, щоб бачили нужденно, щоб їх руки були відкриті для ближніх. Благослови відтука землі і роси небесної. Господь, в Тебе є благословіння, і ми його просимо для наших дітей, і цей день надалі благослови. Благослови всіх присутніх, а від нас Тобі хай буде щира подяка за все, що ми мали до цього часу. Вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Молитва церкви. Потримай, будь ласка. Великий праведний Господь, перед Твоїм святим лицем, Господи, нині в домі Твоєму, двоє молодих людей, вони прихилили свої коліна, Господь, і в молитві звертаються до Тебе, Отець. Я їх в цей день, Господь, благословляю ім'ям Твоїм, Господь. І дуже прошу Тебе, Господи, із всіх молитв сьогодні, які були сказані перед Тобою, Богдана, Юлі, їхніх батьків, Господи, молитви церкви, Господь, я Тебе дуже прошу, хай буде вислухане перед Тобою кожне слово, Господь. Ти бачив їхні бажання, Отець. І я сьогодні дякую Тобі, що в той момент, Господи, коли почалося їхнє життя, коли вони були зачаті, Господи, коли вони розвивались, коли вони народились, і коли вони, Господи, виростали, то Твої очі були завжди над ними. Я дякую Тобі, Господи. Я дякую, що Ти їх беріг, Господь. Що Ти зберіг їхнє тіло. Вони є сьогодні живими, здоровими перед Тобою, Господи. Я дякую, що Ти зберіг їхній дух в цьому світі, Господь. І вони зрозуміли, Ти їм відкрив, Господи, спасіння. І вони зрозуміли, Господи, дорогу правди. Слава Тобі, Господь. Хвала Тобі, Отець. І нині в домі Твоєму я Тебе, Господи, дуже прошу. Хай в їхнє життя, Господи, прийдуть Твої благословіння, Господь. Хай в їхньому житті, Господь, Твоє ім'я буде великим, Господь. Хай в їхньому житті служіння для Тебе буде, Господи, дуже значимим, щоб вони розуміли і служили Тобі, Господь. Хай для слави Твоєї вони зроблять дуже багато, Господи. Хай для збудови народу Твого вони потрудяться багато, Господи. Я прошу Тебе, Отець. Хай в їхньому домі будуть духовні благословіння, Господи. Хай вогонь Духа Святого, він не вгасає, Господи, його їхнє бажання служити Тобі. Хай воно не вгасає, Господи. Я також прошу Тебе, Господи, дай їм достатки в цьому житті. І в достатках, Господи, дай їм пам'ятати ім'я Твоє і дякувати Тобі, Господь. Хай в їхньому домі завжди буде хліб до хліба, Господи. Хай в їхньому домі завжди буде що дати для того бідного, Господи, для нужденного, Отець. Я прошу Тебе, Господи, хай в їхній дім, Господи, обминають хвороби, Господь. Дай їм мудрості жити так, щоб Ти не судився з ними, Отець, я Тебе дуже прошу, Господь. Я ще і ще до Тебе звертаюсь, Господи, приєднуючись до молитви батьків, Господи, хай в їхній дім прийдуть здорові діти, розумні, благословенні Тобою, Господь. Я все віддаю в руки Твої святі, Господи, і дуже Тебе прошу, хай вони завжди нуждаються в Твоїй присутності, в Твоєму житті, в своєму житті, Господи, і хай завжди Твоя присутність буде з ними, Господь. За все Тебе щиро дякуємо, єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Встаньте, будь ласка, брати та сестри, в кого є місця, можете зайняти свої місця. Я попрошу дружків, там така стойка стоїть, принесіть її, будь ласка, сюди.
ти його тут також з краю, щоб, щоб фотографам було видно. Богдан, бери Юлю. Іди сюди. Сміліше, сміліше, привикай. Ми на цьому місці будемо мати ще офіційну частину. Розпис, так, повісь. Оце ти, це Юля, так? Хто буде перший? Ага. Ні, ще треба одного разу мало. Писанини на сьогодні вистачить, добре. Тебе дружка є, все, можете зайняти своє місце. Бери, ласка. Ти ж була тут, бачила все, що робилось, так? Є для вас побажання, щоб наступного разу ставили вже тут свої підписи. Можете вже забрати цей стіл звідси. Ти трошки рано букет взяла, ще хай вони його потримають, віддай. Дай для Богдана праву руку свою. Дорогі брати та сестри, хотів би оголосити сьогодні перед всіма нами нову сім'ю. Після молитви церкви, після шлюбного наставлення, після молитви священника, сьогодні Господь їх з'єднав. Це є одна сім'я, Богдан і Юля, хто пам'ятає прізвище? Глищик. Та я хочу Юлю почути. В Священному Писанні написано те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Якщо шлюбне наставлення має священник право дати, то розлучити права не має ніхто. Тому хай благословить вас Господь, Юля, якби ти вчора ще не приїхала додому ночувати, то твій батько з мамою дуже переживали. Але якщо ти завтра приїдеш додому сама, то вони також будуть переживати. Ну, бач, Богдана вдома далеко, йому легше, він нікуди не дінеться. Хай Господь вас благословить. Священне Писання каже, що будьте разом. Для чоловіка і жінки Священне Писання каже, будьте разом, не розлучайтесь. Є тільки одна причина. Для посту і молитви Біблія дає право, але за згодою. А все решта, будьте разом. Хай вас Господь благословить. Ну, можете так тримати, я, можете завжди так тримати, я не проти. Добре, молоді мають бажання ще обмінятися кільцями. Тобі довірили. Богдан, хотів би тебе запитати, Юлю, не можу, ти знаєш цих двох людей, хто це такі? А ну, можеш сказати? Батьки Юлі. Батьки Юлі. Дуже дякую за щирість. Мої тати. Твої тата і мама, так. Ну, спочатку, бачиш, не все вийде, але хай Бог благословить, щоб ти для них став сином. Я не хотів тебе запитати, але знаю, що ти скажеш, бо ти їх не бачиш зараз. Хай Господь вас благословить. Прийміть, це син ваш, любіть, шануйте. Батьків треба шанувати. Хай Господь вас благословить. Дорогі мої брати та сестри, зараз хотів би ще оголосити порядок привітання. Я знаю, що ще нам щось батьки також щось скажуть. Або вони вас так просто додому не відпустять з цього місця. Але хотів би сказати порядок привітання. Ну, я з вашого дозволу вже привітаю перше, якщо можна, так?
Потім я попрошу піднятись батьків на сцену, привітати своїх дітей. Після цього привітають дружки з дружками. Потім всі бажаючі з залу, всі, хто має бажання привітати, щоб був порядок. Ми давайте так цією стороною будемо заходити і туди виходити. А куди виходити, вам батьки скажуть. Радий за вас, вітаю. Хай Господь благословить, будьте щасливі. Будь ласка. Шановні гості, переймаю естафету як ведучий уже в пастора. Пастор звінчав, далі вже моя робота. Тому все просто, нічого не переплутайте. Коли привітаєте зараз молодят, пам'ятайте, що після карантину вже не цілують жениха, бо він не витримує нагрузки. То коли привітаєте молодят, відправляйтеся, бо потихеньку направляйтеся в весільний зал. І коли ви будете вже в весільному залі, теж не переплутайте, де займати місця. Гості молодого, а їх аж 3 чоловіки, напевно, да? Гості молодого займають місце там, де хочуть. Ну, я жартую, трохи більше. А гості молодої займають місця там, де хочуть. От нічого не сплутайте. Все отак. Де хочуть, де хочуть. Якщо ви бачите стіл, що там пише, зарезервовано, там так по центру, чуть-чуть в сторону, для батьків традиційно, може, один чи два столи ще стоїть зарезервовано, то ті столи залишіть, якщо ви точно не впевнені, що це для вас зарезервовано. Там пара столів для найближчої родини зарезервовані. Всі інші столи, місця до ваших послуг. Їжа скрізь однакова, звуку скрізь хватає, тому не поспішайте. Потихеньку, гарненько направляйтесь після привітання молодят у весільний зал. Хай вас Бог благословить.